Маємо ось такі новини і рухаємося далі інформаційними темами. Поліцейська спецоперація на Одещині. Звільнено двох іноземців, яких викрали. Давайте побачимо, як це було, як проходила ця спецоперація. Открываем дверь, полиция! Они вход, вход! Охрана там ложит всех! Контроль это. Группа доклад! Чисто! Его насильно удерживали, спросите. Греція, фак ми, рук. Вас не сильно удерживали? Греція, Греція. Все нормально, все. Сколько удерживали? Two months here. Спросите, били? Полис. Thank you, my friend. Полис. Thank you. Ukraine police rescue. Everything is okay now. Everything will be okay. It's okay. What is your name? You are safe. Apostle. This is your nephew. This is my uncle. Apostle. Look at me. We'll be okay. You больше are никто safe. Не обидит. Утюг? Утюгом пытали спросить? Was it done by iron? Пытали. А кто пытал? Ось можемо бачити на картинках, що відбувалося там. Нагадаю, що відбулася спецоперація на Одещині, звільнили двох іноземців, яких викрали і тримали там більше місяця. Могли бачити навіть сліди від праски, якими катували людей. Після викрадення громадянина Греції та його племінника, учасники злочинної групи, вимагали в них гроші та передачу у власність нерухомості. Це 6 квартир. Після двох місяців незаконного позбавлення волі, катувань, погроз вбивством і психологічного тиску на потерпілих, підозрювані заволоділи 6 тисячами євро та 6 квартирами в елітних районах Одеси. 13 квітня поліцейські звільнили заручників і затримали двох фігурантів. Встановлено, що в лютому 2021 року злочинна група осіб незаконно позбавила волі 55-річного громадянина Греції та його 27-річного племінника, аби заволодіти їх майном. Встановлено, що упродовж двох місяців зловмисники катували потерпілих, зокрема праскою, погрожували вогнепальною зброєю, здійснювали фізичний та психологічний тиск. Зазнаючи катувань, потерпілий передав учасникам злочинної групи 600 тисяч євро та право власності на 6 квартир в елітних районах Одеси. У ході проведення слідчо-оперативних заходів поліцейські встановили місце утримання потерпілих і осіб, які можуть бути причетними до злочину. Ось таку нині інформацію маємо. Ось таке резонансне затримання відбулося. І нині двох осіб, іноземців, звільнили з цього полону. Цікаво, як буде далі тривати слідство. Наскільки швидко і чи повернуть усе награбоване, чи зловмисники вже вспіли витратити частину коштів, бо сума немала. А ми рухаємося далі темами. На Польській 17 цієї ночі відбулося пограбування. Там обікрали барбершоп і винесли сейф повний виручки. Як це було? Що вдалося дізнатися безпосередньо на місці? До нас доєднається Дені Шевський, кореспондент цього телеканалу, який працює для нас сьогодні цілий день. Дякуємо тобі за це, Дені, що приносиш новини в лайв-студію «День». На жаль, не такі позитивні, як міг би. Шукаю ще позитивні. А поки розповідай про пограбування. Вітаю тебе, Іванко. Ти знаєш, певно, у цьому вімкненні я буду як наш київський кореспондент Богдан Красавцев. Зазначу про те, що найцікавіше, на жаль, залишу для Олександра Дементьєвої. Бо поки що дізнатися якусь додаткову інформацію з приводу ситуації, яка сталася ось тут, от на Польській 17, саме у цьому барбершопі,
наразі нам не вдалося, тому що ми зайшли десь півгодини тому до них і спитали, розповіли про те, що хочемо, власне, зробити сюжет про ситуацію, яка склалася тут вночі, де саме з цього барбершопу вкрали сейф, просто зайшли невідомі люди та винесли кошти з цього барбершопу. Власне, ми зазначили, що хочемо зробити сюжет, розповісти про цю проблему глядачеві. Втім, люди, котрі знаходилися у цей час в барбершопі, нам зазначили, що поки що тут немає адміністрації, немає адміністратора на місці, тож ми його чекаємо. Не знаю навіть, чи будемо і чекати далі, адже вже півгодини чекаємо і поки що нема. Обірвався зв'язок з Денію. От він сказав, що він буде як Богдан Красавцев, і от зв'язок обірвався як із київським кореспондентом. Повернувся Дені до нашого ефіру. А чи сказали вони, чи був сейф повний, чи пустий, який винесли грабіжники? Чи є така буде інформація? Іванко, на жаль, жодної інформації не повідомили, і саме через тому мені трохи сумно, адже дійсно ми чекаємо, доки прийде адміністратор цього закладу, і ми зможемо дізнатися буде якусь інформацію. Якщо це врешті-врешт станеться, то вже обов'язково у наступних випусках новин повідомив вам деталі цього інциденту, який склався ось тут, от на Польській 17 у барбершопі, де пограбували власне кошти, забрали, які були у цьому приміщенні. Тож в мене поки що все, чекаємо подробиць. Дені, дякую тобі за усі твої ввімкнення. Дені Шевський, кореспондент 7-го телеканалу, з нами був знову на прямому зв'язку. Нагадаю, сьогодні уночі сейф повний виручки винесли з барбершопу по вулиці Польська, 17. Зафіксували це все камери спостереження. От, власне, чи вдасться поспілкуватися Дені з власниками бізнесу, дізнаємося трошки згодом вже у випуску новин. Нагадаю, що сьогодні мали такі новини. Автівка на проспекті Шевченка палала вогнем, чим спричинила затори. По вулиці Чорноморського козацтва триває ремонт автомобільної дороги, тому там затори. І без того в бік селища Котовську зранку і ввечері є затори. Нині вони ще більші, не допомагає навіть карантин. Тож, водії, розраховуйте на те, що вам доведеться постояти, якщо їдете у той бік. Заторів у місті, як таких, нині немає. Нагадаю, що трапилося цієї доби чимало ДТП з вини водіїв на підпитку. Одне навіть смертельне. Маємо одного загиблого водія безпосередньо транспортного засобу, який і був на підпитку, як повідомляють правоохоронці. Сталося це сьогодні уночі по вулиці Люздорська дорога. Інше ДТП вже під ранок о 5:30 трапилося по вулиці Атамана Головатого. Водій теж був на підпитку, намагався втікти з місця скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Як виявилося, у нього навіть не було прав на керування транспортним засобом. Нагадаю, що сьогодні розпочалася вакцинація в Україні вакциною Sinovac китайського походження. Очікуємо і на поставку вакцини Pfizer в Україну. Трошки більше 100 тисяч доз доправлять в Україну, принаймні так обіцяли. Чи так це трапиться, чи ні, чекаємо новин. Нагадаю, що у світі поки припиняють вакцинацію вакциною Johnson & Johnson, виявили чимало порушень здоров'я і навіть смертельні випадки. Нині досліджується, чи пов'язано це саме з вакциною, та її використання нині припиняють у низці країн, зокрема у Сполучених Штатах Америки. Там від вакцини за добу двоє людей загинуло. Ось таку нині інформацію маємо. Нагадаю, що нині відбуваються і чергові та позачергові засідання Верховної Ради. Завтра вже планують розглянути знов законопроєкт про євробляхи. Чекаємо з нетерпіння того, що відбуватиметься у Верховній Раді завтра на позачерговому засіданні. Є багато законопроєктів важливих для нас з вами. Також спілкувалися про провалене прохання Кабміну встановити ціни на електроенергію в якихось допустимих межах. Верховна Рада провалила це голосування, і нині не маємо пільгового тарифу для населення на електроенергію. Чекаємо також оприлюднення цін на газ і річного контракту, який ми з вами будемо сплачувати. Очікується, що це буде 8 гривень. Експерти зазначають, що могли би знизити ціни до
6, і це абсолютно нормальна картина. А от 8 гривень – це вже завищена ціна, і ті платіжки, які ми з вами отримували до закінчення опалювального сезону, це дійсно був жах. Очікується, що такий же самий жах чекатиме на нас і знову, вже у річному контракті. Ось такі новини нині маємо. Також вже завтра розповімо вам в проєкті «Лайв-студія День» на 7 каналі про перекриття вулиці Преображенської. На нас чекає з вами капітальний ремонт і закриття цієї дорожньої артерії аж до вересня. Тож, як буде організовано рух і тролейбусів, і автівок на цьому відрізку дороги Одеси, вже завтра в ефірі «Лайв-студії День» на 7 каналі. Нагадаю, що працюємо для вас наживо. Мене звати Іванна Герасимчук. Побачимося вже завтра.